прибутковий будинок Мавра Кордато був побудований ще 130 років тому. Але якщо зараз поглянути на останні поверхи, неможливо уявити, що там хтось може жити. Ще у лютому на третьому верхньому поверсі в одній з квартир сталася пожежа, в результаті чого будівля лишилася частини даху. Тепер під час зливи вода потрапляє через діри у помешкання. Навіть зараз стіни вогкі та покриті цвіллю, а між поверхами гнилі балки та мокра підлога. Дом красивий, його треба реставрувати. Я вже не говорю про те, що там жильці живуть під водою. Тобто їм на свічку ставити, щоб дождя не було. Господар згорілої квартири виїхав та навряд чи повернеться, кажуть люди. Вікторія мало не щодня навідується до місцевого ЖКСу, але у відповідь кожен раз чує, що мешканці повинні усунути свої комунальні проблеми самотужки, бо грошей у ЖКСу на ремонт немає. Вже говорить, що нічим нам не може допомогти, подавати департаменти. Департаменти теж нічого не дають, ніякої інформації нам. Помощі ніякої абсолютно немає, всі відкланюються і... У нас виходить течет в кімнаті потолок, коридор тече, коли йдуть дожди, все може обвалитися, і ми не знаємо, де знайти допомогу. Не за горами осінь, а це означає, підуть дощі. Якщо будинок залишити кинутим на призволяще, може статися обвал із сусідніх квартирах. Мешканці можуть втратити дах над головою, а Одеса – чергову архітектурну пам'ятку. Та чиновників, схоже, це не дуже цікавить. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.